кожна державна копійка повинна ефективно бути використана. От в районі є тисячу питань, так? От, але сьогодні в бюджеті всього-навсього там 1,5-2 мільйона гривень. Але сьогодні треба і покрити дах, і будинку культури, і зробити якісь ремонти в інших соціальних закладах, і в школах, і в лікарнях. І сьогодні дякую владі.